Вітаю вас на телеканалі Март. Ви дивитесь програму «Діалог». Сьогодні гість нашої студії Олег Березюк, голова фракції «Самопоміч» у Верховній Раді України. Доброго дня, Олег Романович. Дякую, що знайшли час зайти до нас до студії. Ну, я розумію, що, в принципі, до вас, як до керівника фракції, треба ставити питання, як до народного депутата, але все ж таки в Миколаєві цікавить місцева ситуація, місцева політика, тим більше, що міський голова теж від «Самопомічі». Перше питання, що в нас коїться в міській раді з фракцією «Самопоміч»? Чи ви знаєте цю ситуацію, щоб я її довго не розписував? І що взагалі коїться, і що взагалі очікувати? Загалом я ознайомлений з цією ситуацією. Добре, перше запитання, бо однією з найважливіших філософій партії «Самопоміч» – це є сила місцевих громад. Ми чітко віримо і усвідомлюємо, що в силі маленьких сільських громад, маленьких міст, великих міст є сила української держави. Децентралізація справжня – це майбутнє цієї держави. Хочу вам сказати, що у 2014 році з перестраху українська центральна влада і новий парламент прийняли децентралізаційні закони. Це бюджетна децентралізація, яка дозволила, до речі, Миколаєву і іншим містам трішки полагодити дороги, тротуари, трошки вкласти в школи. І об'єднання громад, яке на сьогоднішній день йде, воно сьогодні дуже не подобається центральній владі, бо міста починають перетягувати на себе людську ініціативу і симпатію. І тому стараються знецінити місцеве самоврядування. І те, що робиться у фракції «Самопоміч», це інструментом знецінення і зневаги, пробують знищити політичну силу або її авторитет, яка відстоює роль людини на місцевому рівні, роль місцевої влади, яка бореться з цією центральною деспотією, яка очолює олігархію і корупцію. Тому з самого початку, це тепер ми дослідили, три людини, які зайшли у фракцію, з своїм керівником, який був керівником фракції, вони з самого початку служили силам, які мали на меті або підпорядкувати «Самопоміч» і користуватися нею для пограбунку громади, для мати, щоб більшість, або знищити, якщо вона на це не піде. «Самопоміч» в Миколаєві і в інших містах не пішла на союзи з тими олігархічними прихвостями, які завжди руйнували міста. До речі, вони керували тими містами енну кількість років, і нічого в тих містах не залишилося після їхнього керівництва. І тому в ті три людини були переключені на момент знищення. І тому керівник фракції був змінений фракцією, фракція сама прийняла це рішення. А сьогодні він перейшов у наступ, знецінюючи мера. Я думаю, що миколаївці є люди, які мудрі, які тепер у 21 столітті, користуючись різними інструментами інформації, зроблять власні висновки, подивляться на дії мера, на його ставлення до людей, на його роботу щоденно, а не будуть читати інформаційні фейки і слухати людей, які все своє політичне життя, просто подивіться на них, вони служили комусь заради пограбунку або деструкції. Тому сьогодні будемо мати зустріч з фракцією. Я знаю, що в фракції... З усією, так, всі 10 чоловік. Ну, я не знаю, скільки прийде. Партія не деспотична, але я думаю, прийдуть ті, хто зацікавлений в розвитку міста, в розвитку людей в цьому місті. Я знаю, що настрої у фракції є сумними, бо вони не сподівалися, що люди, які йшли разом на вибори за спільні ідеї, сьогодні руйнують цю ідею. Бо у вас фактично розкол зараз у фракції «Самопоміч» в міській раді. Ну, те, що люди, те, що видно ззовні. Той же опозиційний блок, він йде, як би вони там друг друга любили, не любили внутрі фракції, але вони голосують разом, вони йдуть разом. «Самопоміч» такого не демонструє так зараз. Так от це саме і є різниця «Самопомочі» від інших. Де ви бачили партію до того, яка спокійно виключає своїх членів з фракції, з партії по всій країні, якщо ці раптом за гроші чи за інші преференції перейшли до інших. В Чернівцях, побачивши, що дві групи фракції, одна до Фірташа пішла, інша до Арсенія Петровича і Бурбака, і почали служити тим кланам, а не людям, ми розпустили цілу фракцію у міській раді. Довіра людей до «Самопомочі» зросла у цьому місті. Тому що ім'я партії і людей, прізвища, які служать людям
в новітній період не може використовуватися тими, хто грабував цю державу багато років. Тому ми зовсім не боїмося, що вони і так обливають нас, чим тільки можна. І мера Миколаєва, вибачте, будь ласка, і лідера партії, мера Львова, вже всі гріхи, і саму партію. Але вони забувають, що ті, що обливають, вони 20 років при владі. Який результат діяльності тих, хто обливає нас різним способом? Це розвал економіки? Пограбунок держави? Війна, яка прийшла на нашу землю? Тому я на що сподіваюся? На аналітику і розум людей. А ми, без сумніву, робимо помилки також. Помилки – те, що до сьогоднішнього дня, наприклад, наша фракція у міській раді не знайшла в собі силу, бо завжди шкодує, дає шанс цих людей просто фізично виключити з фракції. Хай йдуть до своїх господарів і там працюють. Але будуть чесними і не дурити людей, журналістів, які сьогодні переживають за розкол. Розколу немає. Частина людей, троє з десяти, може навіть двоє, а може навіть залишиться тільки один, бо завжди люди мають шанс, а вирішили служити не людям. Так сталося і у Верховній Раді. Пам'ятаєте, коли наші депутати проголосували за Мінські угоди, які є злочинними для України? Сьогодні ці депутати кажуть, це була наша помилка. Але фракція Верховної Ради зробила дуже чітку справу. Якщо ви не голосуєте або голосуєте за те, що руйнує державу, ми з вами не будемо йти поруч. Ідіть, працюйте самі. Як думаєте, імпічмент міському голові в Миколаєві має під собою якесь підґрунтя, і чи буде в нього перспектива? Ваші прогнози? Імпічмент не має ніяких основ і підґрунтя. А що голова зробив поганого? Яка в нього є помилка перед людьми? Який в нього рейтинг взагалі? Я не хочу називати цифри, але таку підтримку, яку дають мешканці в своїх опитуваннях меру міста Миколаєву Олександру Сінкевичу, є одиниці в країні. Одиниці. Це десятки відсотків. А ви робили такі заміри? Беззастережно. Але я не хочу сьогодні, щоб люди думали, що я рекламую цю річ. Я спеціально цього не буду казати. Але ми спокійні за цю підтримку людську. А то, що в міській раді є люди, які грабували місто і далі хочуть грабувати, а він їм не дає, звичайно, що вони будуть. Бо біс завжди хоче побороти добро. Але добро можуть захистити тільки люди, які ним користуються. Наприклад, мер виступив проти поглиблення якоїсь там екваторії, тому що компанія, яка належить одній з правлячих партій олігархічних, почала викидати це все сміття дна під дитячо-юнацьку спортивну школу, де вчаться сотні дітей мешканців Миколаєва. Перенесіть це на 5-10 кілометрів. Нема проблем. Чому діти мають страждати? Це викликало глибоке обурення в правлячої партії. Позови, обливання. Мер зобов'язаний стояти на сторожі якості життя мешканця міста, а не інтересу олігархічного клану. Тому йому важко. Він, напевно, один з перших мерів на цих теренах, який став на таку позицію. Мій приїзд сьогодні – це стати поруч коло Олександра. І своїм прізвищем, сказати, я готовий своїм прізвищем ризикнути і стати коло нього, тому що я довіряю цій людині. То слово про позови. Два протоколи про корупцію, які міський голова отримав зараз. Не будемо, в принципі, поглиблюватись в те, що там, що це таке взагалі. Є такий нюанс, наскільки я розумію, з чинним законодавством, якщо ці два протоколи суди пройдуть, всі пройдуть, то це може позбавити міського голову його місця згідно з закону. Це є інструмент приниження і репресії людини, яка бореться за якість життя людей, очевидний. Такі самі кримінальні справи, відкриті проти мера Львова, проти наших депутатів в Харкові. Тут навіть не кримінальне, там, наскільки я пам'ятаю, це не кримінальне. Це взагалі смішні речі, які є формальними для того, щоб про це говорити. На них навіть уваги не треба звертати. Таке було в десятках випадків по Україні, це технічна помилка, яку люди роблять від того, що це законодавство так часто змінюється,
що вони не встигають за ним, за їхніми юристами. Але це є інструмент репресії і тиску. Ану, іди сюди, ми заберемо цей протокол. Тільки, будь ласка, це підпиши, цю ділянку віддай, це приміщення, а загалом не сварися з нами. Сьогодні один з членів фракції каже мені, що один з очільників, високих керівників держави на місці, один з, каже, ти там щось говорив на телебаченні проти мене? Я все слухаю. Я слухаю всі твої телефони. Я бачу, з ким ти говориш. Вважай. Що це таке в 21 столітті в демократичній державі? Шантаж? А тепер, кому він має пожалітися, цей депутат міської ради? Піти в правоохоронні органи, які сьогодні служать злочинцям при владі, а не тим, хто бореться з злочинцями? Чи в Генеральну прокуратуру піти йому, яка сьогодні також злилася з бандитизмом? Ви бачили рейдерські атаки на Бережинку в Кіровоградській області. Якщо не висвітлювали, висвітлюйте. Подивіться, що Національна гвардія і МВС стало на захист тітушок, які хотіли забрати фермера те, на чому він працював 15 років. Коли жінки з села з вилови, мотиками вийшли захищати власність свою, ті тітушки втікали по хлібі, по зерні, по збіжжі і палили його. Може, у нас 22-й рік? 1922 рік? Ні. Але найголовніше, приїхала Нацгвардія і почала захищати цих людей, які знущалися над людьми і хлібом. Ми не повинні цього дозволяти робити. Як? Опором. Якщо не помагає МВС, помагати мають люди. Якщо мера будуть відверто знищувати, ми всі сюди приїдемо. Я сподіваюсь, миколаївчани візьмуть і захистять цього мера. Я хочу поділитися своїм досвідом. Коли Львів демонстративно знищують штучним сміттям, брешучи по всій Україні, нарешті люди це зрозуміли, і хотіли його зовсім знищити, я мусив піти на дуже сумний крок. На жаль. Я мусив своїм голодним протестом, ризикуючи своїм життям, закцентувати на тому увагу. Єдине, за що я переживав, знаєте за що? Чи в неділю навіче вийдуть люди у Львові? Вийшли. Коли я приїхав після тижневого голодування на площу Ринок, я побачив тисячі людей, які прийшли підтримати своє місто, встати за нього. Не за мене, не за партію, за своє місто. Я сказав, це місто буде і ця країна буде. А цих людей, які при владі 20 років і найняли собі на роботу рабів і знущаються далі над державою і людьми, це тимчасове явище, але при нашій активній позиції. Тому з одного боку будувати, і ваш мер, не наш мер, ваш мер будівничий, комунікатор, людина, яка поважає людей. А з іншого боку, люди мають тиснути і витискати тих, хто заважає розбудовувати їхнє місто. І контролювати мера. Влада завжди повинна бути під контролем. Так, ну я так розумію, що це, в принципі, риторичне буде питання, але я все ж таки його задам. Зрозуміло з ваших слів, що ви, в принципі, задоволені тим, як працює міський голова Олександр Сенкевич, але все ж таки, ви ж повинні слідкувати, я так думаю, ви слідкуєте за тим, як взагалі він працює, що тут коїться, адже міський голова обласного центру не так багато від самопомощі в Україні. Взагалі, ваша оцінка, що зроблено і де, можливо, він помилився, з вашої точки зору? Я, ну, не я повинен бути задоволений. Це мій камерат. Ні, розумію, що люди повинні... Це мій камерат по партії. Коли я дивлюся на відсотки підтримки його і бачу, я навіть очам своїм не вірю. Люди довіряють йому, дають йому кредит довіри. Він його несе. Чому його помилки? Я би жорсткіше працював з кадрами. Він добрий. Він дає багато шансу. І це правильно. Але жорсткіше працювати з кадрами йому дозволило би трошечки, можливо, швидше рухатись. Але я не можу судити. Адже він знає тут кон'юнктуру опорів. Бо йому тут непросто. Це місто непросте, яке завжди керувалося олігархічними кланами. Завжди. Тому... Голова – це метафізична посада, за ним дух людей, за ним енергія людей.
І я іноді сліпо йду за мером, який йде за людьми. Тому що він відчуває. Це його відповідальність. Знаєте, точка сидіння приділяє точку видіння. А радити збоку може кожен. Тоді, знов таки, я не знаю, кому це питання задавати. Задаю вам, як законотворцю, ви говорите жорсткіше з кадрами. Наприклад, є в Миколаєві управління транспорту, там зараз працює дві людини. Люди не йдуть на цю заробітну платню. У органи місцевого самоврядування в тому числі. Не тільки. Там проблема я, і у той же національної поліції проблеми з кадрами. Але в першу чергу... Там багато вже... Сильно там недобір з 15%, наскільки я розумію. Люди не через те не хочуть йти в поліцію. Вони спочатку всі почали йти, бо там непогана зарплатня. Але ці порядні люди, які прийшли туди працювати, багато з них звільнилося і переказало іншим. Традиції повертаються в лапках. Повертаються злі традиції зневаги людини заради нечесного прибутку. Ну, може їм слід було там залишитись і спробувати зламати їх? А це майже нереально. Тому що тебе витискають просто як людину, яка нічого не вартує. Це жорстоко. Є, правда, добрі випадки, коли є гарні люди, які залишаються і роблять це, але добре, що вони є. Щодо, закінчить запитання. Те, що стосується органів місцевого самоврядування, влади, чиновників, тут замкнуте коло. З одного боку, чиновники нічого не роблять, за що їм платити, з іншого боку, вони їм не платять, чого вони будуть працювати, ніхто не йде, не добир. Що з цим робити взагалі? Це на загальнодержавному рівні, наскільки я розумію, проблема. Ну, вона зараз вирівнюється. Просто центральна влада, яка, на жаль, залишилася незміненою після революції, це все інші обличчя, але ті самі слуги і ті самі раби. А на місцях трошки змінилося в зв'язку з децентралізацією. І сьогодні мери міст мають можливість легально піднімати заробітні плати. Навіть тим самим преміюванням. Але коли вони раптом починають піднімати зарплатню тим людям, які якісно працюють, що роблять васали олігархів? Прооплачують нечесні засоби масової інформації або створюють свої, і починають розпускати жовті. Вони заробляють там 20 тисяч на місяць гривень. Хто міг допустити? За наших часів не було таких зарплат. Так ви ж розкрадали на 100. Тому треба ще і людям пояснити. І люди мають мати досвід, що мер Сінкевич платить декільком десяткам людей. Ключовим. Якісні зарплати. Але ми бачимо, що якісні автобуси з'являються, що графік дотримується, що чисті автобуси. І коли люди це будуть бачити, оці фейки і крики тих, хто пограбував ці автобуси, хто не мив їх, хто не купував їх, просто завершиться. Поговоримо навіть про медицину. Просто воязиця. Виходять ті люди, які 20 років керували медициною, завалили її остаточно, бо таке враження, що медицина в Україні є, цвіте, пахне. Люди все отримують безкоштовно, та медицина тримається на плечах, грошах пацієнта і ентузіазмі лікаря. Ці люди, які знищили це, виходять і кажуть, от як буде реформа, оце медицина занепаде. Вона ще трошки сама занепаде. Тому цю реформу треба впроваджувати, бо з 1 січня Польська Республіка відміняє всі іспити для українських, підкреслюю, медичних сестер і лікарів для перездачі. Тобто можна працювати буде з дипломом України? Так. Тому що їхні лікарі виїхали. І вони, звичайно, хочуть не... Вони хочуть своїх сусідів, слов'ян, працьовитих, чесних людей. Якщо ми не змінимо медичне фінансування, що і є реформою, яка пропонується чинним міністром, лікарі, які не хочуть виїжджати, хочуть працювати. Все рівно поїдуть. Все одно поїдуть. І це є крики і візги, що реформа знищить медицину, нищить не тільки медицину, а і українську державність. Я кажу мерам, якщо ви не будете витрачати кошти міського бюджету, який зріс, на... Але і витрати зросли. Але все одно є кошти більше, ніж було. Так. Це, до речі, що зросли витрати, це є також руйнація місцевого самоврядування. Переклали ті повноваження на міста, які не забезпечили грошима центральна влада.
Якщо б центральна влада зараз могла, вона б відмінила всі децентралізаційні закони. Всі. Вони пищать, бо міста забрали гроші. Але якщо вони не навчаться віддавати частину коштів на підтримку медичної послуги, не медика, тобто щоб мешканець отримував дешевшу і кращу послугу, освітню послугу, то вони зроблять прекрасні тротуари, чудесні колектори, будуть навіть автобуси, але не буде кого? Возити і ходити по цим людей. Тротуарам. Тому що люди хочуть жити в комфорті. Це є базова потреба. Тому для мерів це нова функція. Колись мери не мали грошей, щоб дбати про соціальну сферу. Але сьогодні для них це навчання і нове поле, яке робить їх справжніми господарями. Сьогодні у вас в місті міністр юстиції. Він заходить в орган місцевого самоврядування і робить зауваження, що там щось не працює. А і так в різний спосіб. Оце коли би я зайшов до вашого дому і почав вам жорстко робити зауваження. Може, вони і справедливі, але мені б хоча б треба було з вами поговорити. Вони не звикли, вони не знають, що за новим законодавством і за філософією нової держави місцевий орган влади є самодостатньою державною, перепрошую, комунальною, громадською, громадянською інституцією. Це чужа квартира. Прем'єр-міністр собі дозволяє. На депозитах в місцевих органів влади лежать десятки мільярдів гривень. Чому ти рахуєш гроші в чужій кишені, друже мій? Ти їх туди клав? Тільки мешканець Миколаєва може порахувати гроші своєму мерові в казні міста. Сьогодні якийсь чиновник, який руйнував Україну, колишній, говорить мерові, він залишки бюджетні поклав в банк на депозит для того, щоб отримати прибуток з дивідендів. Наскільки я розумію, ці кошти все рівно будуть використані. Просто проекти, які чому вони лежать зараз в кінці року пойдуть. Тому що проекти будуть відбуватися через місяць, через два, через три. Так. Грамотний менеджер поклав на три місяці кошти громадян, громади, для того, щоб отримати декілька сотень тисяч або тисяч дивідендів, відсотків, для того, щоб віддати в школу, в медпункт, в амбулаторію, в поліклініку. Це ознака додаткові кошти дбання. А олігархат хоче, щоб ця держава продукувала рабів. Бо так було вигідно грабувати цих людей. Вони дозріли, що хочуть якісного управління. У нас залишається ще декілька хвилин, тому що ще одне питання вже як до народного депутата, як до законотворця. Повертаємось до початку нашої бесіди. Навіть якщо зараз з фракції троє людей підуть під тиском партії, так, під тиском фракції, з самої міської ради їх виключити не можна. Нема такого закону. В принципі, є прецедент, але те ж саме коїться і в Верховній Раді. Ми вже це неодноразово бачили. Коли люди заходять під прапором однієї партії, потім як тушка переходить до іншої, голосує за іншу, і все рівно він залишається народним депутатом. Чи буде колись такий законопроект, такий закон, Верховна Рада його проголосує, щоб можна було з цим щось зробити. Оскільки люди голосували за конкретно оцю політичну партію, за цю політичну програму. І коли людина заходить під цими гаслами, а займається зовсім іншими речами, це якось неправильно з моєї точки зору. Тут є моральна складова і юридична складова. Моральна складова – люди повинні дуже уважно за такими перебіжчиками і тушками слідкувати і ніколи не переобирати їх ще раз. Тому що це люди, які заробляють на людській довірі. Друга моральна складова. Ви собі сказали так, і це є стереотип, навіть якщо вони будуть вигнані з фракції під тиском партії, ми не партія, яка тисне на осередок. Їх треба було давно попросити піти. Але осередок, люди на місці мають свої переживання, свої відчуття, і вони мають мати свої перемоги і свої поразки. Це буде рішення виключно місцевого осередку і місцевої фракції. Це для нас принципово важливо, а не моє рішення, чи ваше рішення, чи рішення центрального апарату. Це було б неправильно, і це не буде так.
Щодо юридичної складової, сьогоднішній закон дозволяє це робити, і ми особисто, як партія, ініціювали виключення з партії, само собою, ми їх виключили, багатьох людей по країні, в Чернівцях, в Дніпрі, в інших містах, і ініціювали процес відкликання. Це збір підписів, ми їх зібрали, це рішення з'їзду, ми його провели, це навіть є рішення територіальних виборчих комісій, але вони оскаржуються в судах, закон є недосконалий. Тільки один депутат в Україні цілі була позбавлена депутатського мандату через цей закон. І це велика перемога насправді. Це прецедент, який дозволить це робити далі. В нас непрецедентне право. Має все, знаєте, ж таки бути законопроект. Право є непрецедентне, але судові рішення можуть бути прецедентними. Але беззастережно. Цей законопроект треба вдосконалювати. А чому він такий недосконалий? Тому що коли він приймався в парламенті, це була шалена боротьба, бо взагалі не хотіли приймати нового закону. Внаслідок нового закону, який недосконалий про місцеві вибори, у місцеві ради зайшли нові люди. Бо передбачалося, говорив президент України, 95%, що ми не будемо змінювати закону. Але таки через ряд компромісів, в тому числі недосконале відкликання, бо вони боялися відкликання, вони бояться відкликання, цей законопроект зайшов і дозволив прийти людям. Так само, як вони не хочуть приймати 100% закону про вибори до Верховної Ради на пропорційній основі з відкритими списками. Бо цей законопроект точно дозволить прийти новим і не дозволить прийти тим, хто грабував державу 20 років. Так само, як вони точно не хочуть приймати закон про окуповані території, який не дозволить їм заробляти на війні і на крові, дозволить воїнам стати захисниками України від агресора легально, а не просто де-факто. Якщо раптом, ви знаєте, що сталося в Італії, нашого вояка, воїна Збройних сил України заарештували і судять за як військового злочинця? Тому що в нас не визнана війна. І серед мирного часу, де-юре, ця людина стріляла в людей. Це серйозний злочин. А насправді це герой, який захищав своїх матерів, своїх дітей і свою батьківщину. Так само, як вони не хочуть приймати закон про антикорупційний суд. Тому що НАБУ, яке ще працює, і це єдина інституція, яка ще продукує якісні справи, Генеральна прокуратура їх нищить, а суд їх валить. Створення антикорупційного суду, окремого по типу НАБУ, для окремих справ – буде нарешті карати тих, хто краде, а не суди і прокуратура, а буде карати тих, хто бореться з тими, хто займається корупцією. Дуже швидко, у нас залишається ще одна хвилина буквально. Останнє питання. Знов таки, раз НАБУ антикорупційне, що зараз коїться в Верховній Раді з депутатами, всі бачать, коли-небудь недоторканність депутатська зніметься чи ні? І ваша позиція по цьому питанню? Ця феодальна недоторканність має бути конечно знищена. Хоча сьогодні заносять Верховну Раду справи і її позбавляють. Під тиском, до речі, бояться людей, що люди скажуть. Тому і проголосували ті кейси. Тому що бояться людей. Але всі мають бути рівними. Якщо депутат скоїв кримінальний злочин, він має бути мати такі самі права, як і будь-хто в країні. Депутат має мати тільки один імунітет – від сказаного у Верховній Раді чи на мітингах. Я не можу боятися за те, що я говорю, що мене хтось буде судити. От за твою політичну позицію в словах ти маєш бути захищений, але тільки в словах. За дії треба відповідати. За дії треба відповідати. Що ж, дякую за те, що прийшли в студію. Чекаємо вас ще. Сподіваюсь, що не в останній раз ми вас бачимо. Дякую. Що ж, а нашим глядачам я нагадую, що в гостях у нас був Олег Березюк, голова фракції «Самопоміч» у Верховній Раді України. До побачення.